проєктна організація, яка типовий проєкт прив'яже. Після цього ми починаємо будівництво. У нас є вже певний погляд на те, хто у нас буде займатися підрядними роботами з цим. І ми думаємо, що за декілька місяців, місяців 3-4 ми завершимо цю роботу. Сказано вашим заступникам, що ми плануємо десь, якщо у нас все пойде в порядку, а ми в команді будемо працювати, щоб було все в порядку, то ми надіємося на листопад, що це буде так. Ну, це важлива ланка в загальній системі охорони здоров'я, оскільки там розміщуються сімейні лікарі, там в амбулаторіях розміщуються лабораторії, і весь шлях людини, коли вона позбавляється хвороби, розпочинається від сімейного лікаря. Повинен розпочинатися від сімейного лікаря. Тому для нас важливо, щоб всі амбулаторії функціонували і були належного рівня для того, щоб вони були однаково комфортні як для медичних працівників, які працюють в закладі, так і для людей, які звертаються за медичною допомогою. Це частина нашої великої роботи, яку ми як патріоти, держава, як люди, які хочуть досягти певної мети і допомогти в перемозі за нашу свободу, за нашу незалежність, за нашу державу, за наш народ. Тому ми шукаємо завжди таку можливість. І в цих пошуках у нас є лідер, президент клубу Ігор Михайлович Суркіс, є засновник клубу, його старший брат Григорій Михайлович Суркіс, які своє життя сьогодні і кошти кладуть на те, щоб допомагати людям. Оце один з таких проєктів. Він надто важливий, сімейний лікар у селі. Що ще важливіше? А ви розумієте, що повномасштабне вторгнення Російської Федерації значно вплинуло на економіку країни, на наповнення бюджету і виключно коштами державного бюджету ми будемо досить довго відбудовувати зруйноване, тому ми просимо всіх, хто є можливість, допомагати. Це частина великого проєкту «Динамо», тому що футбольний клуб «Динамо Київ» і його керівники, і засновники, власники клубу ведуть з перших днів цей страшної війни, ведуть роботу з приводу того, щоб знайти своє місце в цій роботі по боротьбі за свободу і незалежність держави. Тому з перших днів війни почалися гумконвої, почалася допомога автобусами для того, щоб вивезти людей на Львівщину і далі в Європу, підвести до кордону. На зворотному шляху шукали можливості завести ту гуманітарну допомогу, яка надходила з Європи, і вантажними автомобілями, і тими ж автобусами, і доставляти знову до місць, де вони найбільш були потрібні, тобто це Схід, це Південь і так далі. Тому ця робота почалась давно, а це один з елементів цієї роботи, який ми знайшли можливість свої зусилля направити на Київську область.